Вітаю вас на каналі ТТБ. Мамина школа знову в ефірі. Сьогодні ми говоритимемо про декоративну косметику для маленьких принцес. Чи варто взагалі її купувати і чи не шкідлива вона? А у рубриці «Ми все вміємо» ви дізнаєтеся про чарівні лікувальні властивості музики і музичних інструментів. Згадайте, як ви, ще будучи маленькою дівчинкою, брали в мами намисто, надягали високі підбори, фарбували губи губною помадою і грали у відому актрису. Ну було ж таке, погодьтеся. І все це неспроста. Те, що маленьких красунь завжди так цікавить косметика, цілком природно, адже у такий спосіб вони намагаються копіювати старших. 4 роки – це вік, коли дитина починає усвідомлювати себе як представника певної статі, як хлопчика або як дівчинку. Відповідно, вона намагається поводитися як представник певної статі, а усвоюючи роль, яка для неї нова, так, зрозуміло, що вона шукає способи, яким чином цю роль підкреслити. Тому, якщо оточуючі мами, так, тобто показують саме такий приклад, то дитина зрозуміло, що починатиме робити те, що роблять дорослі. Дуже часто, якщо дитина дивиться, наприклад, фільми, так, тобто телебачення, якщо це не безконтрольно, можливо, так, то дитина починає усвоювати саме те, що вона бачить і що вона засвоює. Скажімо, 4 роки це не є гірше, скажімо, тобто це не є щось таке страшне, так, що у дитина, вона почала щось таке робити, так, вона хоче мамину помаду, вона хоче обов'язково нафарбувати нігтики, так, вона хоче якісь там прикраси і так далі. І тут дуже багато залежатиме від мудрості батьків, від того, наскільки вони поставляться до цього. Так? Тобто це ще не є ні бажання дитини, скажімо, використовувати цю косметику, ні усвідомлені якісь бажання. Так? Це просто спосіб освоїти нову соціальну роль, так, особистісну роль «я дівчинка». Чимало косметичних фірм навіть почали випускати спеціалізовані серії косметики, що призначені саме для дітей, де на упаковках іноді зображено дівчаток 5-7 років з намальованими губами. Майбутніх леді неабияк тішить, що вони зможуть мати свій особистий лак для волосся, блиск для губ, парфуми чи тіні, при цьому не ховаючись від мами. Проте чи варто купувати дитині набір юного візажиста? Запитаємо у лікаря. Це мається на увазі декоративна дитяча косметика. Бо як така побутова дитяча косметика, то використання її, скажімо, немає якихось таких обмежень. Просто якщо батьки вважають за необхідне і хочуть, то це можна, скажімо так, розважати малюка в якийсь мір. Ну, відносно декоративної, скажімо так, однозначної відповіді, звичайно, немає. Сьогодні більшість брендів, які випускають цю декоративну дитячу косметику, стверджують про те, що вони абсолютно безпечні за рахунок того, що застосовуються натуральні масла. Основою є вазелін, тобто немає ніяких токсичних добавок. Вони мають короткотривалу дію, пишуть про те, що лаки знімаються буквально від дотику води. Однак, в будь-якому випадку, з моєї точки зору, якщо лікаря говорити, то не може бути абсолютно безпечної косметики для такого ніжного дитячого віку, який вже, як правило, після 3-4 років. Тобто необхідності в тому, з моєї точки зору, медика в цьому абсолютно немає. І навіть інші статті, які вдалося почитати, пора поговорити зі своїми колегами, в принципі, її як таке використання можна вважати доцільним або, якось мірі доцільним, після 10-12 років. Тобто, в тому випадку, і це дійсно тоді вже якесь декоративно. І то, напевно, для того, щоб зменшити якісь прояви, якісь такі дефекти чуть-чуть, щоб менше дитина комплексувала. Макіяж призначений для того, щоб підкреслити привабливість жінки або ж приховати певні недоліки. Спеціаліст Інга Кубей запевняє, що дитячі риси обличчя і без того виразні. Декоративна косметика тут абсолютно зайва. Дитяча шкіра, навіть до підліткового віку, скажімо так,
Недавно до 25 років вважалося, що якоїсь додаткової такої лікувальної, ну хіба ж крім лікування, якоїсь додаткової декоративної косметики для обличчя юного необхідності як такої немає. Якщо це лікувальні засоби, я розумію, нам потрібно дещо підлікувати. Тому думаю, що це оправдано. Будь-яка косметика, на жаль, буде приводити до того, що наша шкіра, принаймні, якісь алергічні прояви появляться, якісь проблеми, яких могло би і не бути. А от психологи переконані, для дівчаток косметика – це скоріше гра, аніж спосіб підкреслити красу. Якщо мама фарбує нігтики, то зрозуміло, що дитина. Так? Тобто, якщо мама зовсім не використовує ніякої косметики, то навряд чи дитина захоче це робити так інтенсивно. Хіба якщо побачить це в інших дівчаток в дворі і так далі. Але якщо мама активно користується косметикою, от, а перший зразок для наслідування для дитини – це є мама, от, то, ну, то якби було б дуже дивно, так, коли дитині це забороняють те, що роблять дорослі. От, не було ще певно такої дитини, яка би хоч раз себе або когось іншого не постригла. Це все залежить від батьків, як батьки будуть себе. Як батьки реагуватимуть на те, що робить дитина, так? Наскільки там заборонятимуть, не заборонятимуть, розумітимуть, не розумітимуть, наскільки це буде надмірно підкреслюватися, так? Зрозуміло, якщо мама підкреслює тільки такі чисто біологічні риси жіночі, так? Що це має бути косметика, що це має бути красива і тільки красива, так? І от багато такого зовнішнього, тоді може в дівчинки сформатися таке уявлення, що жіночий образ – це в першу чергу образ зовнішній. Так? Тобто це зовнішня краса, це зовнішність, і тоді, коли, ну, якби, скажімо, десь не буде це зовнішність оцінюватися, вона й буде надміру підкреслювати. Так? Тому десь, певно, мама має розумно пояснювати, так? Пояснювати, що, припустимо, там 12 років високі каблуки, як ти не одягни, то це дивно і дико виглядатиме на дівчинці. Зловживання косметичними засобами у ранньому віці може призвести до передчасного старіння шкіри, кажуть лікарі. Отже, із вечірнім макіяжем краще зачекати до повноліття. Але якщо дитина відвідує акторські гуртки або танцювальні і її образ вимагає візажу, обирайте лише якісну косметику, сертифіковані засоби і ніколи не зловживайте. Це стосується чисто перевтілення дитини в якусь роль на сцені, це на якійсь вечірці дитячій, то тут можна вже дозволити застосовувати дитячу косметику. Ну, знову ж таки, тут має бути психологічний підхід, як мами, так і вихователів, керівників цих аматорських груп, про те, що це є необхідність тільки для сцени. Це необхідність для того, щоб ти виглядала, просто набрала певного свого образу. Я розумію, бо танцювальні гуртки всі дитячі, які там 5-6 років, бальні танці, діти також вже використовують косметику. Тобто в даній ситуації воно дозволяється використовувати, звичайно, уже косметика, яка є, має певні бренди, тобто вона дійсно є дитяча, вона ззаді там написано і термін зберігання, і термін використання, і про те, що вона тестована, дозволена медичними закладами. Але з моєї точки зору, це тільки для того, щоб там короткочасне перевтілення, це ж не є кожен день, це є декілька разів на рік, можливо. Дітям та підліткам варто бути обережними не тільки з декоративною косметикою, а й з засобами по догляду за шкірою. Адже використовувати їх без необхідності – це саме, що шкодити. Дитя, будь-яка дитина, вона є своєрідна, вона є неповторна. І абсолютно ні в якому мірі ніяка декоративна косметика для дитини не може покращити її стану. Мені здається, що, напевно, психологічно. Такі діти психологічно можуть мати якісь певні потім проблеми у зв'язку з тим, що одні використовують, другі не користуються. Це не зовсім взагалі правильний підхід до цього. Дитина є чудова в своїй красі, вона неповторна, кожна з них. Отже, вислів про те, що берегти красу потрібно з молоду, означає зовсім не те, що з дитинства необхідно змащувати шкіру і волосся усіма можливими бальзамами та оліями. Як зазначає лікар, немає кращого рецепту догляду, ніж свіже повітря та правильне харчування. Людина, що веде здоровий спосіб життя, не зловживає алкоголем та не курить, завжди виглядатиме добре і не потребуватиме додаткової косметики. Щодня ми чуємо музику і навіть не підозрюємо, що звуки можуть допомагати людям при лікуванні різних захворювань. Одним з перших, хто пояснив лікувальний ефект музики, був Піфагор. Він стверджував, що музика відновлює в організмі людини гармонію.
А давньогрецький лікар Гіппократ лікував музикою безсоння та епілепсію. Пізніше вчені зробили висновки, що музика може знімати втому і заряджати людину енергією, позитивно впливати на систему кровообігу та дихання. Є і медичні дослідження, так, тобто, що є якийсь фізіологічний вплив музичний, але певно, як психолог можу говорити про власне психологічний вплив і про те, що музика зачіпає в першу чергу емоційний світ людини і дитини, зокрема. Так, тобто ми реагуємо емоційно, от, і кожна мелодія, там мінорна, мажорна, повільна, швидка, так вона викликає якісь певні свої емоції. От. У психології є такий метод, як психогімнастика, де використовуються власне музичні твори, от, разом з тілесними різними рухомими вправами для виявлення емоцій у маленьких дітей, для демонстрації цих емоцій. Відповідно, прослуховування кусочка твору дає можливість збудити в дитини, от, власне, саме ту емоцію, а не іншу. Так? Там, страх, можливо, так? Коли це така напружена активна мелодія, чи радість, чи сум, коли це мінорна. Спеціалісти відзначають, що існують універсальні мелодії цілителі для певного психічного стану чи захворювання як дорослих, так і дітей. Для поліпшення настрою слід слухати рондо в турецькому стилі Моцарта або ханаберо з опери «Кармен» Жоржа Бізе. Забути про неприємності та проблеми вам допоможе «Аве Марія» Франца Шуберта, «Колискова» Йоганнеса Брамса. Сонливість прожинуть концерти та сонати Антоніо Вівальді, серенади Франца Шуберта. А от відчуттям ранкової свіжості наповнять душу ранковий настрій Едварда Гріга, ранок Ріхарда Штрауса, симфонічний ескіз «Море» Клода Дебюссі. Під час депресії рекомендовані елегії, ноктюрни, колискові. При перевтомі слід послухати записи Елвіса Преслі, Луї Армстронга, Дюка Велінгтона. Музична терапія, слухання чи використання музики можливо в двох варіантах, як в активному дійсно це програмування самостійне, і це не обов'язково якийсь дуже великий інструмент, це може бути такі найпростіші дитячі шумові інструменти, там барабанчики, якісь кастанєтки і так далі, дитина якийсь ритм там використовує і так далі, і отримує задоволення, якийсь енергетичний підйом від цього. От. І відповідно прослуховування, тобто пасивне сприймання музики. От. Якщо говорити про пасивне сприймання, то можна говорити, що ще до народження, так, що дитина чує, так, коли плід ще чує звуки, і можна сформувати і інтерес, і любов, можливо, до музики саме такими речами. Зрозуміло, що, припустимо, класичні твори краще давати прослуховувати дитині з раннього дитинства, коли дитина звикає до того, що ця така складна музика, вона засвоюється, так, вона сприймається, от, а не тільки простенькі такі ритмічні якісь попсові твори. Такий найпростіший варіант – це мамина колискова. Так? Це коли мама співає дитині, тому що це і відповідна мелодика, відповідна ритміка. Так? Це і мамин голос, тут не треба нічого такого особливого. Так? І це теж є музика, і це теж є заспокоєння. І, мабуть, це те, що людина проносить з собою на протязі життя і ще потім, можливо, передає своїм дітям. Так? І таким чином якось залишається такий зв'язок поколінь і відчуття такої базової безпеки. Так, базової безпеки, відчуття того, що світ зрозумілий, що мама поруч. Почуватися краще допомагають не лише мелодії, але й певні інструменти. Доведено, що арфа гармонійно впливає на роботу серця і здійснює ефективну дію на флегматиків. Барабан допомагає хворому серцю нормалізувати ритм та лікує кровотворну систему. Звуки скрипки лікують душу та допомагають у самопізнанні людини. Цей інструмент благотворно впливає на меланхоліків. Кларнет виведе вас з пригніченого стану. Орган гармонізує діяльність хребта та наведе лад у голові. Піаніно нормалізує роботу щитовидної залози. Флейта очищує легені. Можна знайти і цілі списки рекомендованих конкретних відповідних творів для різних характеристик, так, для зняття, наприклад, нервового напруження чи для заспокоєння, а іноді для тонізації, так, для зміни настрою. Іноді, якщо маєш поганий настрій, можна помітити за собою, так, що коли прослуховуєш навіть випадково якусь ритмічну мелодію, то настрій міняється. Так? Тобто вчені говорять про те, що
наш настрій багато в чому залежить від зовнішніх факторів. Так? Тобто ми йому ніби господарі, але разом з тим ми можемо заставити себе змінити настрій, так, якщо ми там прослуховуємо музику відповідного такого регістру, або ж там заставимо себе усміхнутися, так, і мімічні м'язи включать наш емоційний стан. Вчені стверджують, що спів теж може лікувати хвороби. У стародавньому Єгипті співом хору лікували безсоння. Сьогодні фахівці радять батькам, діти яких страждають на заїкання, віддати їх на хор. Хоровий спів також допомагає тим, хто не вимовляє певні звуки. Загалом спів нормалізує фізичний стан. Під час цього процесу активно задіяний весь організм. Активно б'ється серце, дихають легені, виконуються рухові функції. Після 50 хвилин власного співу покращується настрій, підвищується активність. Тож слухайте музику, грайте на музичних інструментах і співайте. Дихайте на повні груди і будьте здорові! Ефір вийшло чимало наших передач. Розглядали різні цікаві теми, як для батьків, так і для діток. Дорогі батьки, якщо ви ще не почули відповіді на питання, які вас цікавлять, надсилайте їх нам за адресою. Місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення. Або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екранах. Також чекаємо на фото ваших діточок.